Нападник «Динамо Київ» відмовився грати за клуб. Де Дзербі забирає Мудрика в Тоттенгем. Шахтар отримав суперників у груповому етапі Ліги чемпіонів. Шановні глядачі, а перед початком підпишіться на канал та поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Шахтар оформив топ-трансфер перед стартом Ліги чемпіонів. Центральний захисник Дженоа Алан Маттурро стане гравцем Шахтаря, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, сума трансферу гравця складе 5,5 мільйонів євро. Ще 1 мільйон генуезці можуть отримати у вигляді бонусів. Раніше повідомлялося, що 21-річний уругвайський футболіст не входить до планів головного тренера команди Даніеле де Россі. Минулий сезон Маттурро провів в оренді у Леванте. Він відіграв 21 матч за клуб, забив 1 гол і віддав 1 результативну передачу. Основна позиція гравця – лівий центральний захисник. В Шахтарі його бачать прямою альтернативою для Миколи Матвієнка, який є капітаном гірників. Форвард «Динамо» залишив київський клуб і не планує повертатись до України. Форвард київського «Динамо» Владіслав Блинуце залишив розташування клубу і повернувся до рідної Румунії, оскільки не входить до планів головного тренера Ігоря Костюка, повідомляє Ігор Бурбас. Повідомляється, що наставник білосиніх не зацікавлений у послугах 24-річного футболіста і не розраховує на легіонера у новому сезоні. Нападник буде змушений самостійно шукати собі новий клуб. Владіслав Блинуце не збирається повертатися до чемпіонату України і розглядає декілька пропозицій. На гравця націлилися польська Лехія Гданськ та один із представників грецької суперліги. Нагадаємо, форвард приєднався до «Динамо» у вересні 2025 року з румунської університаті Крайови за 2 мільйони євро. У складі білосиніх бомбардир провів 11 матчів, в яких забив 1 гол. Трансферна вартість голеадора з Румунії становить 1 мільйон євро. Жирона вирішила продати Циганкова та вже знайшла йому нову команду. Жирона погодилася на пропозицію Аякса щодо трансферу українського вінгера Віктора Циганкова. За інформацією журналіста Ніла Соли, нідерландський клуб заплатить близько 5 мільйонів євро, 4 мільйони гарантованої суми та ще 1 мільйон у вигляді можливих бонусів. Очікується, що найближчим часом Циганков вирушить до Нідерландів для завершення переходу. Нагадаємо, що цього тижня каталонський клуб відкрив дисциплінарне провадження щодо Циганкова через його нещодавню поведінку. Сам Циганков хотів зібрати прес-конференцію, де пояснити свою позицію та відповісти на наклеп від керівництва клубу, але зараз прес-конференція була скасована через ймовірний трансфер до нового клубу. Відзначимо, що Аякс зараз тренує Мічел, який працював з Віктором у Жироні, а тому проблем з ігровою практикою в українця в Нідерландах точно не буде. Реал Мадрид виступив з рішенням щодо Луніна. Український голкіпер Андрій Лунін може змінити клуб цього літа. До ситуації навколо воротаря Реала придивляється туринський Ювентус, який шукає посилення позиції голкіпера. За інформацією Tudor Mercato Web, Лунін розглядається Ювентусом як один із варіантів на випадок, якщо клубу не вдасться домовитися щодо трансферу іншого воротаря – Дзіона Судзукі. Італійці можуть спробувати оформити оренду українця. Водночас повідомляється, що Реал не горить бажанням розлучатися з Луніним. Українець має контракт із мадридським клубом до літа 2030 року та залишається дублером Тібо Куртуа. Мудрик несподівано може перейти в англійський топ-клуб. Тоттенгем має намір зробити нову пропозицію щодо трансферу лівого півзахисника Ліверпуля Коді Гакпо, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. За інформацією джерела, лондонський клуб має принципову домовленість щодо умов особистого контракту на 5 сезонів з 27-річним нідерландцем. План «Б» для Шпор – це лівий вінгер Челсі Михайло Мудрик. Головний наставник Шпор Роберто де Дзербі знайомий з українцем, адже працював з Мудриком в Шахтарі.
Італієць не проти реанімувати кар'єру Михайла, який тільки місяць тому повернувся у великий футбол після відбуття дискваліфікації. «Динамо» може купити футболіста, якого не хоче бачити Костюк. Київське «Динамо» знову опинилося серед клубів, яким приписують інтерес до колумбійського футболіста Каміло Мени. «Рейнджерс» знову пов'язують з Каміло Мену разом із кількома іншими командами. Підозрюю, що наше ім'я-агент просто використовує, щоб допомогти йому отримати трансфер. Гравця пов'язують із київським «Динамо» та Трабзонспором, зазначає джерело Фарва Рейнджерс. У минулому сезоні Мена провів 32 матчі, в яких забив 5 голів та віддав 10 результативних передач. Раніше повідомлялося, що трансфер футболіста заблокував наставник «Динамо» Ігор Костюк. Буковина підпише сенегальського захисника. Склад Буковини має поповнити захисник латвійського РФШ Мор Талла, повідомляє Sport.ua. За інформацією джерела, 27-річний сенегалець прибуде до Чернівців 24 серпня для проходження медогляду. З 2022 року Талла виступав за латвійські клуби Ригу та Ауду. Портал Трансфермаркет оцінює гравця у 400 тисяч євро. Футболіст також має досвід виступів в Єврокубках. ХПЛ орендував гравця Шахтаря. 21-річний захисник Шахтаря Дієго Аройо на правах оренди виступатиме за ізраїльський ХПЛ Петах-Тіква, повідомив офіційний сайт гірників. Угода розрахована на 1 сезон. Нагадаємо, Аройо приєднався до Шахтаря 7 лютого 2025 року. У складі команди провів 5 матчів на юнацькому рівні та 2 поєдинки в УПЛ. Мав виклик до національної збірної Болівії. Трубін отримав розкішний варіант трансферу в знаменитий клуб. Український голкіпер Анатолій Трубін може змінити клуб цього літа. За інформацією португальського джерела Абола, воротар Бенфіки потрапив у сферу інтересів лондонського Тоттенгема. Інтерес англійського клубу може пов'язаний із ситуацією навколо Гульєльмо Вікаріо. Італійський голкіпер залишив Шпор та перейшов до Ювентуса. Тому лондонці змушені шукати посилення воротарської позиції. Трубін останні 3 сезони був основним голкіпером Бенфіки, однак нині втратив місце у стартовому складі. Через це майбутнє українця в лісабонському клубі залишається невизначеним. Раніше Трубіна пов'язували з можливим переходом до Ювентуса, але туринці зрештою обрали інший варіант. Шахтар дізнався потенційних суперників у груповому етапі Ліги Чемпіонів. Вже цього тижня відбудеться жеребкування основного раунду Ліги Чемпіонів, де Україну буде представляти Шахтар. Підопічні Арди Турана опинилися у 3-му кошику під час жеребкування. Вже відомі майже усі суперники донецького клубу. З 1-го і 2-го кошику сформувалися 18 команд, і серед них майже лише топ-клуби – Барселона, Реал Мадрид, Ман-Сіті, Ліверпуль та інші. З 1-го кошику у Шахтаря фактично немає прийнятних варіантів, лише гранди світового футболу. А от з 2-го кошику є такі команди, як Спортінг, Брюге, ПСВ чи Бетіс, з якими цілком можна грати і яких можна перемагати. Є ще нестабільні Рома та Манчестер Юнайтед, а також Порту і Астон Вілла. З усіма цими клубами треба брати очки, якщо Шахтар розраховує вийти в плей-офф Ліги Чемпіонів. З 3-го кошику є також декілька прийнятних варіантів, до прикладу Вільяреал чи Ліль або Будеглімт. Але є й неприємні суперники, той самий Фейнорд, який нещодавно громив Шахтар 7-1, а також Галатасарай чи Наполі з Ліоном. З 4-го кошику ж жереб більш-менш прийнятний, так є клуби з топ-чемпіонатів. Але це не місцеві гранди. Комо і Штутгарт – це точно не ті суперники, яких треба боятися. А про Вікінг, Цельє чи АЕК ми взагалі помовчимо. Таких суперників Шахтар повинен обігрувати просто на класі. Друзі, а кого б ви б хотіли побачити під час жеребкування в опонентах Шахтаря? Та чи вірите ви в те, що команда Турана вийде в плей-офф Ліги Чемпіонів? Пишіть вашу думку в коментарях нижче.
Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.